Зараз ще прута візьму. Я йду підганяла. Буде робити там. Що, ми ведемо? Пасесі, пасесі. Будемо йти додому, треба буде корову забрати. Віста. Там той втік, а той сидить, з дому не пішов. Вона до себе. Зараз віду двері. До себе. Хуй потрейш.
пахали по-страшному. Йдо сюди. Воно не грубо. Все. Треба відкинути там назад. Ой.